В Інгульському районі рибалка ледь врятувався від вогню, стрибнувши у воду. Чоловік отримав опіки. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій зазначають, ситуація з пожежами на відкритій території напружена по усій області. Непоодинокі випадки, коли вогонь розповсюджувався вкрай близько до приватного сектору, що в свою чергу могло призвести до значних матеріальних втрат. Підрозділи головного управління ДСНС України у Миколаївській області своєчасно реагують на звернення громадян та забезпечують гасіння. Займання сухої трави, очерету та сміття зафіксовані в Новоодеському, Веселинівському, Березнігуватському, Вітовському, Вознесенському районах, в Миколаєві та Южноукраїнську. Зачепив вогонь і лісопаркові та заповідні зони. Так, 7 квітня 4,7 гектарів горіли на території Михайлівського природного охоронного наукового відділення природного заповідника «Єланецький степ», а 8 квітня 4500 квадратних метрів в Новоодеському лісництві. Пам'ятайте, джерелом загорання в екосистемах є необережно кинутий сірник або недопалок. Небезпечними також можуть бути просочені мастилом, бензином, газом чи іншою паливно-мастильною речовиною ганчірки. А залишені на сонячній галявині пляшка чи уламок скла, фокусуючи сонячне проміння, здатні спрацювати як запалювальні лінзи. Це досить часто призводить до самозагорання лісових масивів. Рятувальники наголошують, не провокуйте пожежі в екосистемах, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. У екстрених ситуаціях звертайтесь за номером 101. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.